23 вересня 2009 року податківці виявили порушення закону. Гральні послуги за гроші надавались у магазині в центрі міста. В ході перевірки з'ято 6 автоматів на суму 180 тисяч гривень. По даному факту йдеться розслідування. Взагалі до юридичних осіб, які порушують норми закону, приміняються фінансові санкції. За невиконання закону іншими передбачена кримінальна відповідальність. Олена Тарасенко, Дмитро Коробков. Новини телекомпанія «Луч».